смерті в душ і щось безлике запитаю, хто я. Люди всі минуть, лишивши пір'я, закони світові, лише повір'я, хто ж я. Привіт! Вітаю на каналі «Мовою коштовностей». Чому відео про прикраси почалося з питання «Хто я?» Про це згодом. А спочатку давайте розберемося, що це за прикраса така – дукач. Дукач – це жіноча нагрудна прикраса, яка зазвичай складається з двох частин. Перша частина – кругла підвіска, наприклад, монета, медаль, от як тут іконка. Про типи підвісок ми потім поговоримо. Ця кругла підвіска має по контуру оздоблення. Ось, бачите, тут таке. Друга частина – металевий бант. Є дукачі без бантів, а в них невеличка брошка над монеткою, або просте кріплення, в яке притягується стрічка або намисто. Ось так воно тут кріпиться. І ось така прикраса в різних варіаціях використовувалася українками на півночі і на півдні, на заході і на сході з давніх часів. Ось це сучасна робота відомого в Україні майстра і колекціонера Юрія Коваленка. Як колекціонер він починав з нумізматичної колекції та інколи знаходив монети з вушками або монети як частину прикрас. Пан Юрій зацікавився, почав шукати інформацію про ці прикраси, створювати реконструкції, реставрувати, а потім створювати авторські дукачі. Зараз у його колекції кілька сотень цих прикрас, і серед фотографій, які я тут у цьому відео додаю, багато фотографій дукачів з колекції Юрія Коваленка. Ми роздивилися дукач, створений пару років тому. А які відомі найдавніші дукачі? Ну, от, найдавніший дукач колекції Музею історичних коштовностей України датується 17 століттям. Ви бачите його на фото. Це публікація в буклеті. Найдавніший дукач експонувався під час виставки, присвяченої дукачам «Сонце на намисті». Куратором виставки була співробітниця Музею коштовностей Ольга Фрасенюк. Отже, цьому найдавнішому дукачеві 350 років, понад 350 років. А давайте пофантазуємо. Перенесемося у ті далекі часи. В мальовничому селі жила собі українка. Чиясь пра-пра-пра-бабуся, тоді ще дівчинка. Можливо, вона отримала дукач від хрещеного. Бо, як розповідають старі люди, була традиція дарувати дукачі похресницям. Потім україночка передала свою коштовність доньці, а та своїй доньці. Напевно, вона пишалася дукачем, носила з намистом, ймовірно, з коралами. Дукач хоч і без банта, але двосторонній. Та й зображення, по суті, захисні. Бо то іконки в сріблі. З одного боку – розп'яття, а з іншого – поклоніння пастухів. Походження назви дукачів пов'язують з монетами – дукатами. От на фото ви бачите дукат або цехін, відкарбований у Венеції в 14 столітті. Ця монета мала стабільну вагу та якість. Її карбували в різних країнах Європи. Саме дукати були основною золотою монетою на території України до 18 століття. Ну, як ви бачите, дукат – це монета золота, але золоті дукачі зустрічаються вкрай рідко. От якщо брати колекцію музею коштовностей, в ній понад 100 дукачів, і лише один із них золотий. Зараз ви його бачите на екрані. Значить, за походженням від початку дукач – це монетна прикраса. А слід сказати, що монети в прикрасах відомі з дуже давніх часів. І в античності ми такі бачимо, і в період середньовіччя, от, наприклад, Ібн Фадлан понад 1000 років тому писав про зустріч із жінками русів, і він описував оці маніста. На шиях у жінок кілька рядів маніста із золота і срібла. Якщо чоловік володіє 10 тисячами дирхемів, то він справляє своїй дружині маніста в один ряд. А якщо володіє 20 тисячами, то справляє їй два маніста.
Монети у якості підвісок використовували різні. От дуже красивий, як на мене, срібний дукач з колекції музею коштовностей. А в ньому використано монету Російської імперії «Карбованець» 1849 року. От погляньте, як красиво майстер золота роздобув прикрасу. Ажурний бант у вигляді трьох квіток з бірюзовими вставками. Спіральна облямівка по краю підкреслена ще й ланцюжком. Використовували у якості підвісок і копійки, не лише карбованці. Два дукача з колекції Переяславського заповідника ви зараз можете бачити. Були в дукачах і австрійські талери. Ось дукач з австрійського талера Марії Терезії. Крім монет, використовували і спеціально зроблені круглі іконки. Два дукача, які теж експонувалися на виставці «Сонце на намисті». На одному зображення сцени Благовіщення, а на іншому зображення Охтирської Богоматері. Ось така іконка. Вони з колекції Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Особливо мені до підготовки цього відео було незрозуміло, коли писали, що в дукачах у якості підвісок використовували лічильні жетони. Що це за такі лічильні жетони? Виявляється, що лічильні жетони – це такі монетоподібні пластини, які використовували для проведення підрахунків на лічильних дошках-абаках. От на давній гравюрі видно, як рахували на абаках. Рахівник розкладав жетони в колонки і проводив математичні операції. Деякі лічильні жетони мали дуже привабливий вигляд. Ось роздивіться. Лічильний жетон 16 століття, я його знайшла в статті білоруського дослідника Матеші. В дизайні не лише символи удачі, підкови, а й написи латиною. «Врятує нас десниця твоя, Боже, та щастя йде Божими слідами». Ймовірно, оця акумуляція добрих символів, добрих побажань приваблювала поціновувачів ювелірного мистецтва в ті часи. І тому лічильні жетони стали використовуватися як частина прикрас. І от Матеша пише в своїй статті, що лічильні жетони ділилися на приватні і державні. І от приватні лічильні жетони називали личманами. І ця назва закріпилася також і за дукачами. От якщо ви зустрінете десь личман, то це як зараз використовується для назви дукача. А які ще назви існували для дукачів? Були такі дукачі-ягнуски. Це дукачі, підвіска яких має форму серця. Ну, про форму серця в ювелірному мистецтві вже було відео на каналі «Мовою коштовностей». Я запрошую вас переглянути і це відео. Назва «ягнусок» від ягня, агнець. Саме так називали Ісуса Христа, маючи на увазі його жертовність. Він йде на жертву, ним керує безмежна любов до людей. І от зв'язок жертовності і любові цілком зрозумілий. І, як я вже говорила, підвіска в дукачах-ягнусках має форму серця. Ягнуски більше поширені були на Слобожанщині. Ось дукач з колекції музею коштовностей України, срібний з позолотою ягнусок кінця 18-го, початку 19-го століття. Підвісками могли бути і медалі. Наприклад, як у цьому дукачеві, медаль за хоробрість. Мене особисто здивував дукач один, який походить з Поділля. В ньому в якості монети, в якості підвіски використаний динарій Фаустини. Фаустина молодша – це дружина імператора римського Марка Аврелія. Вони жили і карбувалися ці монети в 2 столітті нашої ери. В музеї коштовностей є каблучка з цим динарієм, вона експонується в 5-му залі, зроблена в період Київської Русі. Тобто ці динарії знаходили в різні періоди, і от і в новому часі їх знаходили і використовували в дукачах.
Ну, ми поговорили про різні, ну, досить коротко поговорили про різні підвіски. А тепер про банти. Цікаво, що за формою бантів з певною долею ймовірності можна визначити, де був зроблений дукач. А в часі ми вже здійснили подорож, так? А тепер давайте здійснимо подорож у просторі і подивимося, які дукачі були в різних куточках України. Сучасні майстри відновлюють давні золотарські традиції. Мені траплялося бачити багато дукачів цікавої роботи сучасних українських ювелірів, золотарів. Ну, от виділю майстерню «Видимо-невидимо». Це майстерня українського традиційного золотарства. Мені сподобалися не лише їхні дукачі, а й концепція. Маленькими кроками та великими зусиллями багатьох формується сучасне лице давнього і великого народу. Хто я? З цього питання починалося відео. Сучасний світ складний. Це світ розколу, розриву, втрати ідентичності. А ідентичність дуже важлива, бо без неї не буває світогляду. Без сформованого світогляду не існує, ну, послідовних дій, є така, ну, хаотична метушня. І в процесі становлення важливо знаходити, ну, опори, острівці. Таким острівцем може бути проста річ, така як дукач. Дукач, як ниточка, може пов'язати і в часі, і в просторі. Він може пов'язати дівчину сучасну з пра-пра-пра-бабусею, пов'язати слобожанку з подолянкою. А ще дукачі – це такі сонячні, радісні прикраси. Вони схожі на нагороди переможців. Досить вже страждати українському народові. Треба знаходити те позитивне, що в нас є, і його акцентувати. Ну, ось така розмова у нас сьогодні вийшла про українські прикраси дукачів. Я дякую, що були зі мною на каналі «Мовою коштовностей». І бажаю всім творчого натхнення. Коли усе мале стане великим, і між мільярдів душ є щось безлике, запитаю, хто я. І люди всі минуть, лишивши пір'я, закони світові.